Ми трошки пропустили цей момент, який буквально стався два дні тому. Він пов'язаний з іншими втраченими територіями під назвою Крим. Якщо ви бачили ці кадри, то там в Криму відкрила Росія офіційно уже залізничне сполучення через Керченський міст. Це означає дуже просте: Крим goodbye. Крим, до свідання, Україно, дорога моя. Дорогі мої українці, забудьте ви про цей півостров, сказав вам Путін. Все. Залізничне сполучення Криму з материковою частиною Росії означає неповернення Криму в Україну ніколи. 20-й рік, в 20-й рік, я входжу з дуже чітким меседжем. Крим, гудбай. Забули про тему Криму, ми її тримаємо лише як підстава для санкцій, для санкційних списків. Ми її тримаємо лише як момент тиску на Росію, як на агресора. Ми її тримаємо як доказ, доказову базу анексії. Але ми в умі для себе розуміємо, Крим уплив. До побачення. Або до свидання, якщо вже там люди ненормальні місцеві жителі. Помадою яскравою цілували ті поїзди, тому що це було для них одкровення з'єднатися з материковою Росією. Мені здається, що 20-й рік це рік ще однієї переорієнтації, не лише по Донбасу, бо по Донбасу гаряча фаза буде перемовим. По Криму для себе, я думаю, багато українських людей вже його списали після оцього Керченського моста, тому що вернути те, що має материкове сполучення з Росією. Це є абсолютно вже є неможливо це фактично вернути собі Росію з правом завозити туди будь-кого, будь-що і будь-коли.